всіх, хто приєднався до нас у цю миті. Ви дивитесь «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. На Тернопільщині збільшується кількість людей, у яких туберкульоз діагностують вперше. Батьки, діти яких не зареєстровані у Тернополі, платитимуть за харчування у садочках менше. В обласному центрі стартують партнерські семінари, які мають поліпшити легалізацію зайнятості в області. Сьогодні майстри слова відзначають День поезії. Епідситуація із захворюваності на туберкульоз на Тернопільщині не передбачувана. На це є дві головних причини, кажуть фтизіатри. Усе більше людей, у яких недугу діагностують вперше, і в громадах області не подбали про закупівлю туберкуліну. Водночас, стверджують лікарі, можна констатувати, що на Тернопіллі із проблемою справляються найкраще, бо область входить до трійки регіонів з найнижчими показниками захворюваності на туберкульоз. Продовження теми у сюжеті Анжели Шови. Попри зниження захворюваності, фтизіатри стурбовані, зокрема, несвоєчасним виявленням хворих шляхом туберкулінодіагностики. Як розповіла обласний позаштатний фтизіопедіатр Світлана Мадич, план закупівлі туберкуліну на Тернопільщині виконано лише на 10,9%. І не завжди у цьому винні медики. Якщо протитуберкульозні препарати і вакцина БЦЖ поставляються державою, централізована закупівля, то туберкулін закупляється за кошти місцевих бюджетів. Це на розгляд місцевих бюджетів. Закуплять чи не закуплять? Ну, рахують, що така стаття видатків для них не дуже актуальна, так, не дуже важлива. Ситуація прикра, констатує Марія Павелєва. В об'єднаних територіальних громадах, зокрема, мали би подбати про закупівлю туберкуліну. Але там не завжди розуміють, наскільки це важливо. Якщо ми беремо показник за 2007 рік, у нас охоплення було 99,6%. На сьогоднішній день ми вже чули, що відповідно охоплення – це 10,9% за минулий рік. Відповідно, мабуть, за всі роки, ну, там, роки спостереження – це найменший показник охоплення туберкулінодіагностикою. У нас були різні варіації, але починаючи, мабуть, з 2011 року, коли в нас було 76,1, і ми поступово знижуємося до таких показників. І це, звичайно, є дуже прикро. Мабуть, все ж таки не всі розуміють про те, що все ж таки туберкулін треба закупляти. Фтизіатрія області нині перебуває на етапі реорганізації та оптимізації. Протягом 2016-17 років скоротили 180 ліжок у стаціонарах та 60 у санаторіях фтизіатричного профілю. Зокрема, з 1 травня цього року припиняє роботу Яблонівський протитуберкульозний дитячий санаторій. А через рік-два в області залишиться лише один профільний диспансер. Головний лікар Тернопільського обласного протитуберкульозного диспансеру Вадим Рудик каже, ці зміни пов'язані зі зменшенням кількості хворих та новими підходами до лікування. Головний акцент роблять на амбулаторному наданні допомоги. Те, що ми робили ще при радянських часах, звичайно, ми від цих всіх, ну, скажімо, підходів, напевно, що відмовляємося. Не тільки ми, а це по всій Україні такі підходи, зараз зовсім інші вже. І напрямки в лікуванні таких пацієнтів. Тобто не йде мова про те, що він пролежить, чим довше він лежить, і є гарантія того, що він буде 100% вилікуваний. Тут саме йде мова про затрати на цього пацієнта і якомога в коротші терміни оздоровити його. А оздоровлення заключається в тому, щоб він був знебацилений. Тобто, щоб він був для оточуючих, для суспільства не був небезпечним. Анжела Шова, Юрій Багрій, «Вісті ТТБ». Батьки, діти яких не зареєстровані в Тернополі, тепер будуть платити за їхнє харчування у садочках обласного центру менше. До цього за харчування дітей із навколишніх сіл та інших районів батьки сплачували повну вартість – 22 гривні в старшій групі та 18 гривень 50 копійок в молодшій, тоді як тернополяни платили 60% від цієї суми, решту виділяли з міського бюджету. Цьогоріч керівники Тернопільського району та деяких громад уклали угоду з міською радою Тернополя, яка дозволить батькам із цих населених пунктів платити за тією ж схемою, що і тернополяни. Батьки, які не зареєстровані в Тернополі, до сьогоднішнього дня оплачували 100% вартість харчування. Зважаючи на те, що на сьогоднішній день ми вже підписали угоду з Байковецькою громадою, але в цій угоді прописано, що батьки будуть платити
Є домовленості з Тернопільським районом, ми підписуємо угоду. Вартість буде за місяць 1215, і сюди входить вартість харчування. Батьки будуть сплачувати так, як і ті, що зареєстровані в Тернополі. Маємо відповідь вже від Залозецької громади, де прийнято на сесії бюджет і будуть проплачувати за своїх дітей, які зареєстровані в Залозецькій громаді, але навчаються в дошкільних навчальних закладах. У Тернополі стартували партнерські семінари, які мають поліпшити легалізацію зайнятості в області. Вони проходять у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Сьогодні у партнерському діалозі взяли участь підприємці, податківці та представники громадських організацій. Торік контролюючі органи виявили 24 випадки нелегального працевлаштування. За три місяці 2018-го працівники центрів зайнятості провели 163 перевірки. В результаті в центр зайнятості подали 36 вакансій. Дієвим важелем впливу на підприємця, який видає зарплатню у конверті, є штраф 96 тисяч за одного нелегально оформленого працівника. Нелегалізована заробітна плата – це, рахуйте, тупий кут майбутньої пенсії. Уряд, я думаю, правильно поступив минулого року, підвищивши мінімальну заробітну плату. За рахунок цього ми бачимо, які надходження в нас поступають і до місцевих бюджетів, і до пенсійного фонду. Це більш ніж півтора рази, порівняно до попередніх років. Звичайно, для декого з підприємців це питання досить болюче, тому що треба віддавати свої кошти. З другого боку, легалізована заробітна плата дає можливості як для найманого працівника, це соціальна захищеність, майбутня пенсія, ну і так уникнути штрафів для самого роботодавця. Ми як проводимо роз'яснювальну роботу з керівництвом, так само і з працівниками, незалежно форм власності тих керівників, на яких підприємств всіх форм власності, де вони працюють, розумієте? От такі моменти. Тому що не в кожній на кожному підприємстві є профспілкова організація, де б могли їх представляти їх інтерес. Так дається роз'яснення, і це дуже важливий семінар, який призведе до погоджених дій щодо легалізації зайнятості. Найкращі тернопільські спортсмени отримуватимуть стипендії від міської ради. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету сьогодні, 21 березня. Про це повідомляють у прес-службі Тернопільської міськради. Щомісяця спортсмени, які є чемпіонами та призерами чемпіонатів, першостей світу, Європи, України та інших змагань з олімпійських видів спорту, отримуватимуть 1500 гривень. Кошти з бюджету їм виплачуватимуть раз у квартал. Стипендіатів має бути не більше 20. Хто саме отримуватиме грошову винагороду, вирішуватиме спеціальна комісія. Життя лелек залежить від людей. Птахи, які застали зиму серед весни на Тернопільщині, у холоді і голоді потребують допомоги. Зграї птиць помічали у різних куточках області, зокрема у Зборівському, Збаразькому і Бережанському районах. Чи важко пернатим перенести сніг та морози і як можна їм допомогти, дізнавалась Марта Журавель. Щоб потрапити в Україну, лелеки долають понад 10 тисяч кілометрів. На це вони витрачають більше 2 місяців. Після перельоту птахи особливо виснажені, а морози і відсутність харчів суттєво зменшують шанси на виживання. В умовах, яких нині на Тернопільщині перебувають пернаті, дорослий здоровий птах може протриматися живим протягом тижня. Молодняк – 5 днів, розповідає кандидат біологічних наук Наталя Лісова. Тому зараз птахи, як ніколи, потребують допомоги людей. Дуже важливо їх підгодовувати. Найбільший делікатес для лелек – жаби, на жаль, зараз недоступний. Але є й інші способи, які можуть врятувати пернатих. Можна використовувати рибу, куряче м'ясо, яловище. Рекомендація все-таки купувати відходи від курей, наприклад, шкірки цих птахів. Або ще дуже часто волонтери використовують лапи курей, але знову ж це є не дуже практично корисно, тому що на морозі вони замерзають і птахам дуже тяжко, скажімо, з ними харчуватися. Найпростіший, знову ж таки, метод – це можна кукурудзу давати, підігріту картоплю. Головне, щоб ця їжа не була замерзлою. У селі Залужі біля Збаража на березі річки Гнізна ми побачили щонайменше 50 білих лелек. Вже майже тиждень їх підгодовують місцеві мешканці та активісти громадської організації «Скеля». Морська мойва. Можете побачити, яких воно розмірів, якраз такі, що може з'їсти лелека. В брекеті було близько десь 15 кілограм, десь так. Тільки що спілкувався з жителькою, вона там вище живе, то каже, що
що люди все-таки приносять і приносять кожен день, і кожних півгодини хтось залучається, хтось приносить, але просили не розкидати по березі, а просто по прирічку, мається на увазі вже в воду, вони по проводу ходять і там скупують. Харчі волонтери можуть приносити усіх, хто бажає допомогти, адже птахів багато. Щоб було тепліше, пернаті гуртуються, вони почергово стоять на нозі і періодично підіймаються в небо. Допомогти лелекам пережити морози приїхали й молоді екологи. Приїхали на таку акцію підгодувати і як фахівці, можливо, щось порадити місцевим мешканцям, як себе поводити, яку краще рибу давати. От, наприклад, навіть приклад, що краще її кидати в воду, щоб вона не замерзала. Ми приїхали з метою, щоб трошки підтримати лелеків, яким тут, ну, зараз так як холодно дуже, їм потрібна якась їжа, і хоча б якимось частково допомогти їм підгодовувати їх. У цей час місцевим жителям рекомендують не полохати лелек, щоб вони не витрачали зайву енергії на перельоти. Також радять вздовж берега висипати сіно, аби пернаті мали де сидіти. А уже з наступного тижня синоптики прогнозують потепління. Коли зійде сніг, небезпеки для птахів уже не буде. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Сьогодні майстри слова відзначають День поезії. Міжнародне свято було започатковане ЮНЕСКО 1999 року. Поезія була визнана тією міжнародною мовою, яка сприяє єдності людей та миру на планеті. Адже у важкі часи вона завжди підтримує людей. Богдан Буденчук розповість більше. Я ніколи в житті не стріляв з кулемета. Я гранату по вік не тримав у руці. Чи потрібні країні сьогодні поети, коли понад усе їй потрібні бійці? Згадує рядки з вірша Анатолія Матвійчука, поета, військовослужбовець Ігор Крочак. Він у 2016 році вирішив захищати кордони України на сході від ворога. Боєць пише вірші про війну та любов, його рядки наповнені глибоким змістом. Планує по завершенні служби видати збірку. Поезія – це така штука, вона це як натхнення, як якийсь голос звище. От як щось пробило, головне написати заспів, перші рядки, допустимо, потім воно якби коригується, редагується і тому подібне. І так, от між виходом на чергування і, допустимо, на пост свій в варті, допустимо, коли йдеш з автоматом і тому подібне, там, коли крадеш трошки часу в те, що маєш поспати, щоб написати того вірша. І так воно деколи в дорозі буває, коли їдеш з фронту. Поет Юрій Завадський пише фонетичну поезію. У 2008 році заснував літературну студію «87» для молодих митців. Каже, події Майдану та АТО в країні змінили літературу. З'явилось багато громадянської лірики, яка потрібна для відображення епохи. Все міняється, і люди не хочуть постійно вештатися сторінками, на яких лише смерть і жах. Але з іншого боку, залишаються тексти, насправді гарні, насправді універсальні і якісні. І між них залишається той самий Шевченко, котрого ти згадуєш. І не лише він, на щастя, до нас повернувся Михайло Семенко. У Тернополі діє спеціальна майстерня. Там навчаються діти, які мріють стати поетами. Поетеса Ірина Мацко каже, вірші необхідні, адже вони виховують дітей відчуття слова. Поезія – це справді має бути якийсь такий вибух, якесь таке осяяння, напевно, що ти от відразу це вловлюєш і викладаєш на папір. Вивчати вірші, звичайно, що важливо, щоб вони і розвивалися, і більше бачили десь образів в цих творах. Найменші тернополяни поділилися своєю думкою, хто ж такі поети і як вони виглядають. Ті люди, хто пишуть вірші. Читати, ну, я люблю, я взагалі йшов до кіносадочка і зразу біг, а мені букви заманювали мене читати. Бачите, хто пишуть вірші? Іванко Франко, Сусуля Франко і Лесі Українка. Це такий поет, який читає книжки. І тому він читає книжки, бо тому у нього є багато. І у нього є дуже багато такого, і я бачила у нього. На поезії виховується молоде покоління, а дехто з сучасних поетів вирішив захищати Україну. Цитуючи рядки Анатолія Матвійчука, «Я ніколи в житті не стріляв з кулемета, але я на війні, і слава Богу, не вмер. Хай здається, що вам не потрібні поети, та вони, як ніколи, потрібні тепер». Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Ось така крапка в підсумковому випуску «Вістей». Я бажаю вам цікавого вечора і зустрінемось з вами тут вже завтра.